Навчитись фактам емульсифікації – це справді складно. Навчитись фактам емульсифікації – це справді можливо. Ергономіка і ваша зручність на першому місці. Від міжзіничної відстані на мікроскопі, розташування педалей та висоти стільця, до музики, світла, запахів та розмов в операційній. Будьте готові. В процесі навчання все, що може заважати, буде заважати. Положення голови пацієнта, форма, розміри носа, надбрівної дуги, рухи ока, незручні інструменти, похирці повітря, віскоеластику і так далі. Найважливіше, чому прийдеться навчитись, це справлятись з ускладненнями. Як технічно, під час операції, організаційно, як, куди, до кого скерувати пацієнта, щоб виправити з найменшими втратами функцій. Етику деонтологічно, як все правильно пояснити пацієнту і родичам. Так і найголовніше, психологічно, як потім нормально спати і наступного разу йти в операційну з чистими думками. Не поспішайте, ні під час навчання вмійте вчасно встати до того, як відбудеться ускладнення, ні під час самостійної операції. Швидкість – не головний критерій якості, вона прийде з часом. 40-50 хвилин – це нормально. Якщо все виконано правильно, анатомічного результату досягнуто, капсулорексис круглий, безперервний, кришталик і маси видалені повністю, капсула ціла, діол в капсулярному мішку, парацентези та тунель герметизовані, функціональний результат буде добре. Можливо, після декількох днів відкапувань та виходження рогівки, але добре. Добре вивчить усі наявні інструменти, не тільки ті, якими користуєтесь зазвичай. Різні моделі гачків, чоперів, маніпуляторів, пінцетів чи ножиць зможуть виручити у нестандартних випадках при виникненні ускладнень, але для цього весь арсенал повинен бути в голові. Завжди і все потрібно мати в подвійному екземплярі. Лампочка в мікроскопі перегоряє під час операції, а не вночі у вихідний день. Касети бувають браковані, інструменти падають, ламаються, віскоеластики розходяться як вода, інжектори вистрілюють, в лінз відриваються дужки. І не тільки. Хірург відповідає за все, що необхідно для кінцевого результату. Не тільки за те, щоб провести операцію. Від розміщення пацієнтів в комфортних для них умовах, обстеження, підбору та вибору ІОЛ, передопераційної підготовки, підготовки операційної, обладнання, інструменти, розхідні матеріали, дотримання стерильності, так і виконання призначень, ведення документації та післяопераційний супровід пацієнта. Час перейти до найцікавішого. Ми пропустимо всі моменти, пов'язані з підготовкою, обробкою операційного поля, покриттям, повікопоширювачем. Ножі для парацентезів є різні. Найкращий варіант – двосторонні з двобічною заточкою, що забезпечує контроль, точність, в подальшому – герметичність. Парацентези виконуються на 3-й і 9-й годинах або в інших меридіанах при зміні положення хірурга. Темпоральний доступ або доступ по сильному меридіану. Один навпроти іншого для забезпечення максимального об'єму рухів в камері та зручного положення рук хірурга. Лезо ножа розміщується в горизонтальній площині паралельно райдушці. Точку виконання парацентезу обираємо одразу по закінченню лімбальних судин і початку прозорої частини рогівки. З протилежної сторони використовуємо пінцет для фіксації очного яблука. Тримати краще біля лімбу, там кон'юнктива не така мобільна і фіксація краща. В передню камеру почергово вводиться розчин лідокаїну з мезотоном, барвник метиленовий синій, який вимивається фізрозчином, легкий віскоеластик метилцелюлоза для забезпечення об'єму передньої камери під час виконання капсулорексису. Щоб легко зайти в парацентез, необхідно спочатку трішки наступити на задню його губу, а після маятникоподібними рухами просуватись в передню камеру, утримуючи певний тиск на задню стінку парацентезу, що привідкриває його. Якщо відчули, що вперлись і не просуваєтесь вперед, особливо часто це стається під час ведення канюлі з віскоеластиком, яка товстіша, необхідно відійти назад, змінити кут ведення більше до райдушки і спробувати знов. Під час проходження в парацентезі подавайте рідину чи віскоеластик, які будуть привідкривати його. При введенні рідини дуже важливим є контроль глибини передньої камери. Небажаними є як глибока, ризик для зв'язок, так і мілка, бережемо ендотелій.
Для цього канюлю треба постійно рухати, даючи таким чином рідині можливість виходити через той же парацентез. Введення віскоеластику треба починати з протилежного до парацентезу краю передньої камери, поступово відходячи назад із постійною подачею віскоеластики. Канюлю направляємо отвором ближче до ендотелію, що дозволяє усунути покрівці повітря з камери. Інструментів і методик виконання капсулорексусу є багато, але мета завжди одна – безперервний, круглий, центральний отвір в передній капсулі діаметром 5-5,5 мм. Виконання цанговим пінцетом через парацентез дає більшу маневреність і стабільнішу камеру, віскоеластик майже не виходить, а отже у вас є більше часу для безпечного виконання маніпуляцій. Тиск в камері під час капсулорексусу дуже важливий. Ним треба врівноважити тиск зсередини кришталика на капсулу, підвищення якого у випадку набухаючих чи перезрілих катаракт може призвести до втечі капсулорексусу під райдушку або й розвитком ускладнень аргентинський прапор, коли капсула рветься лінійно і чергування голубої капсули, білого кришталика і знов капсули відповідає кольорам прапору Аргентини. Кінчиками пінцету надсікаємо капсулу від центру до периферії і стараємося сформувати маленьку складку. Перехопивши за край цієї складки, легенько тягнемо проти або за, кому як зручніше, годинникової стрілки. Щоб отримати більше контролю, зробіть дуплікатуру капсули і описуйте коло, часто перехоплюючи ближче до краю. Чим ближче, тим більше контроль. Чим далі, тим більший натяг і ризик того, що втече. Не бійтесь зупинитись, додати віскоеластику, навести мікроскоп чи просто перевести подих. Краще робіть повільно, але краще. В класичній літературі описується напрям сили, куди треба тягнути, як перпендикулярний до лінії бажаного розриву у напрямку до центру. Чесно кажучи, капсулорексис тоді вийде діаметром 2-3 мм. Так треба робити тільки коли втік під райдушку і ви пробуєте його зловити і вернути в зіницю, тоді тягнути треба до центру. При нормальному перебігу пінцет направляєте по колу із зміщенням на 20-30 градусів до центру від бажаної лінії розриву. Гідродисекція – дуже важливий етап. Продовжуйте його до тих пір, поки не будете впевнені, що кришталик крутиться. Тонкою канюлою треба зайти під край капсулорексису і поволі, без високого тиску, але при цьому поштовхоподібно невеликими фракціями подавати рідину під контролем глибини передньої камери. Слідкуйте за хвилею, яка пробіжить за кришталиком в бік, протилежний від місця ведення рідини. Після подачі рідини треба наступити, натиснути на кришталик, давши можливість рідині вийти з простору між кришталиком і задньою капсулою. Якщо там накопичиться багато рідини, задня капсула може порватись. Повторіть ті ж рухи у 3-4 протилежних меридіанах, вводячи рідину і натискаючи потім на кришталик. Пам'ятайте, кришталик треба від'єднати не тільки від задньої, але й від передньої капсули. Більша її частина, крім капсулорексису, залишилась. Після того, як кришталик прокрутився, війдіть канюлею під кортикальні маси або просто косо впріться в ядро кришталика і зробіть декілька поштовхоподібних введень рідини, паралельно прокручуючи кришталик, щоб мобілізувати ядро і полегшити для себе факу мульсифікацію. Важкий віскоеластик теж треба вводити від протилежного кінця камери, поступово просуваючись назад зигзагоподібними рухами. Канюля направлена до ендотелію, але не торкається його. Не бійтесь, що віско виходить через тунельний розріз.
це залишки легкого віскоеластику з камери. Подальші етапи факомульсифікації розглянемо у наступному відео. Далі буде. Дякую за увагу. Ми живемо у прекрасному світі, але деякі люди його не бачать. 253 мільйони людей страждають на порушення зору, та 36 мільйонів людей сліпі або втрачають зір. Але зараз 80% усіх порушень зору можна запобігти, вилікувати чи відновити. Останні 150 років ми були новаторами в офтальмології. Ми розробляємо методи лікування, забезпечуємо інформацією та ділимось знаннями з фахівцями по всьому світу. Наша місія полягає в тому, щоб дати можливість усім дивитись на світ широко розкритими очима. Давайте відкриємо свої очі. Let's open our eyes. There.